Відомі результати фінального етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких проєктів учнів-членів Малої академії наук України. Учасниками стали 100 тисяч школярів. До фіналу дійшли близько тисячі молодих науковців. Серед переможців престижного конкурсу є й коломияни. Троє з них – учні місцевого ліцею номер 9. 16-річна Світлана Васкол стала призеркою фінального етапу всеукраїнського конкурсу захисту дослідницьких проєктів Малої академії наук 2020. У дівчини друге місце серед знавців хімії. Тема моєї роботи – це дослідження фізико-хімічних властивостей якості молока. Дівчина каже, тему обирала разом з вчителькою, щоб визначити переваги та недоліки домашнього та магазинного молока. Висновку ми дійшли, що молоко приватного виробника, воно не є досить шкідливе, але воно майже не містить поживних речовин. А домашнє молоко, воно є більш корисним, але воно є більш жирнішим. Призове місце у конкурсі Малої академії наук, каже дівчина, допоможе їй при вступі до вищого навчального закладу. Зараз я розглядаю ще багато варіантів, але це, напевно, щось між економічною або юридичною сферою. Любомир Олексюк – теж учень Коломийського 9-го ліцею. Родом з Шешурів, прихильний до фізики. Його знання теж визнали одним із кращих на конкурсі Малої академії наук. Основні напрямки теми, яку обрав – туризм та енергозбереження. У Любомира друге місце. Я не очікував такого високого місця. І коли мені озвучили результати, я був трішки в стані шоку. Мала академія наук – шанс моїй ідеї втілитись в життя. Інженером чи програмістом хоче стати Едвард Новіцький. Він теж учень 9-го ліцею та бронзовий призер фінального етапу Малої академії наук. Мій предмет – це математика. І тема моєї наукової роботи – це теорема космосу для чотирикутника. Хлопець каже, такі хороші здобутки – результат дворічної спільної праці. Саме стільки часу учні готувалися до фінального етапу конкурсу. Спільна робота і мене, і батьків, і, звісно, вчителя. Всім їм дякую. Участь у такому науковому заході, кажуть учасники, це новий досвід, знання та знайомства. Здобутками своїх учнів та вчителів дуже пишаються у 9-му ліцеї, каже заступниця директорки. Призерами-переможцями Малої академії наук наші вихованці стають не один рік. Адже з 2011 року в ліцеї працює наукове товариство «Глобус». Спочатку пишуть курсові роботи 9-10 клас, захищають їх. Потім ця курсова робота переростає в наукову роботу. І вже з науковою роботою вони захищають її в області, а потім і в Україні. До слова, продовжує Світлана Курчій, при вступі до вищого навчального закладу призери конкурсу Малої академії наук отримують суттєві бонуси, додаткові бали, а ще мають фінансову підтримку, стипендію від Коломийської міської ради.